Велогонщики з 9 міст взяли участь у 3-му етапі Кубка України з міні-даунхілу. У центрі уваги цінувальників екстремального спорту – Приморський парк. Перед стартом змагань фахівці оцінюють шанси маріупольців. Є у нас Бородін Олексій, який один із майбутніх чемпіонів. Після травми відновився і хоче участвувати і займати місця. Є ще у нас Олексій. Називаємо ми його Твістом, теж буде в учасниках боротися за перше місце. Анатолій Янков приїхав поборотися за нагороду з Миколаєва. Після пробних спусків коментує стан траси. Немножко сухо, траса цікава, доволі складна, але сухий ґрунт намного усложняється. Настя Махлярчук – єдина дівчина, яка брала участь в цих змаганнях. У Києві вона працює фотомоделлю. Стверджує, брак екстриму на роботі компенсує адреналіном від швидкісних спусків на гірському велосипеді. Просто екстрім, адреналін, це кайф, це... Я не знаю даже, как передать это словами. Вот вроде оно страшно, но когда ты пролетаешь какую-то тему, ту же самую дропчик, контур-уклон и то, что ты боялся проехать, и в конце концов ты это делаешь, ты чувствуешь нереальное ощущение, ты испытываешь кайф, и ты вот получаешь наслаждение от того, что ты делаешь. Переможців та призерів визначали у 4 категоріях. Найбільше нагород, 5 медалей, завоювали запорожці. Маріупольці Іван Грусаков і Станіслав Перевозников стали бронзовими призерами. Борис Яковенко, Євген Ткаченко, франційна програма «Дзеркало».